Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Французьким і німецьким політикам доводиться спростовувати факт непорозуміння між президентом Франції Еммануелем Макроном та федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем з приводу допомоги Україні. У Берліні підкреслюють, що зараз стосунки між Францією і Німеччиною з цього питання дійшли до найнижчої точки і вважають, що необхідно здійснити заходи для того, щоб порозуміння між Парижем і Берліном відновилися. Про це, зокрема, говорив очільник зовнішнього політичного комітету Бундестагу Міхаель Рот, колега Олафа Шольца по соціал-демократичній партії. А міністр закордонних справ Франції Стефан Сежорне натомість сказав, що якихось великих розбіжностей між президентом і федеральним канцлером не існує і є можливості для того, щоб поговорити про всі ті різні підходи, які останнім часом можна побачити у взаєминах між Францією і Німеччиною. Для цього Сежорне запросив до Парижа свою німецьку колегу Анналену Бербок. Однак, ніде правди, діти. Ми бачимо справжню боротьбу за лідерство з питання допомоги Україні і очевидну відмінність у підходах, які останнім часом проявляють французький президент і німецький федеральний канцлер. Можна сказати, що останньою краплею тут стала резонансна заява Еммануеля Макрона щодо можливості присутності країн Заходу в Україні. Як відомо, президент Франції зробив цю заяву після зустрічі у Єлисейському палаці, під час якої очільники держав, що з'їхалися до Парижу, а серед них був і Олаф Шольц, обговорювали стратегічні і тактичні напрямки подальшої допомоги Україні. І зрозуміло ж, той факт, що саме Еммануель Макрон, а не Олаф Шольц, був господарем такої зустрічі, вже надавав французькому президенту лідерства. І французькі журналісти напередодні цієї зустрічі запитували у команди Еммануеля Макрона, чому ж зустріч вирішили провести у Парижі, а не у Берліні, в той час, коли Німеччина надає більшу з фінансової точки зору допомогу Україні і постачає більше зброї. Однак, як бачимо, після заяви про те, що можна розглядати і присутність військ, Еммануель Макрон зміг продемонструвати, чому саме він бажав бути господарем такої зустрічі. А Олаф Шольц натомість також усвідомив, що питання лідерства просто перестає бути актуальним для Німеччини. Особливо після того, як він рішуче відповів французькому президенту, що жоден солдат Бундесверу на території України не з'явиться. Але Бог з ними і з солдатами. Звичайно, сьогодні у західних столицях точно не обговорюють можливість присутності своїх військовослужбовців на території України. Та й французькі чиновники підкреслюють, що навіть якщо такі військовослужбовці з'являться, то не для того, щоб воювати, а для того, щоб допомагати українським захисникам батьківщини. Але, звісно ж, серйозною проблемою стала відмова федерального канцлера Німеччини постачати Україні Тауруси. І тут вже Еммануель Макрон дорікнув Олафу Шольцу і іншим, не називаючи, звичайно, жодних прізвищ, в тому, що вони не надають Україні достатньо необхідної для боротьби з росіянами зброї. А у Берліні якраз дорікають Парижу, що Франція могла б зробити більше з точки зору постачання озброєння. І ось тут теж є досить серйозний конфлікт і досить серйозне непорозуміння. В той час, як ми знаємо, що в Європі завжди ефективним був саме тандем президента Франції і федерального канцлера Німеччини. І саме цей тандем надавав потрібної швидкості Європейському Союзу. Особливо після того, як з об'єднання вийшла Велика Британія. Тепер, звісно, будуть докладати зусилля для того, щоб, можна сказати, полагодити стосунки між президентом Франції і федеральним канцлером Німеччини. І насправді в цій конкуренції немає нічого такого вже і поганого. Адже і Еммануель Макрон, і Олаф Шольц впевнені, що Україні потрібно допомагати у
наступних місяцях її протистояння з Російською Федерацією. Що питання є у розмірах такої допомоги. І якщо Франція і Німеччина конкурують між собою з питання лідерства в цій допомозі, то можна очікувати, що і у Парижі, і у Берліні будуть розглядати нові пакети і фінансової, і воєнної допомоги Україні для того, щоб оборона від російської агресії була більш ефективною і більш дієвою в ситуації, коли президент Російської Федерації Володимир Путін, як ми бачимо, рішуче налаштований на продовження воєнних дій і на знищення ненависної для російського диктатора держави. І для того, щоб Україна у цій запеклій боротьбі вистояла і змогла захистити свій суверенітет, звичайно ж, потрібна консолідована позиція країн цивілізованого світу. Ми про це неодноразово говорили. Але, ймовірно, потрібно не тільки це. Потрібна і конкуренція. Конкуренція, яка допоможе таким державам, як Франція і Німеччина, знаходити нові можливості для допомоги Україні. І з точки зору розбудови свого військово-промислового комплексу, і з точки зору постачання нових озброєнь. І врешті-решт питання тих самих Таурусів. Рано чи пізно може вирішитися позитивно, коли федеральний канцлер Німеччини усвідомить, що зволікання з такими принциповими рішеннями дійсно створює для президента Франції можливості бути справжнім лідером європейських зусиль допомоги Україні, тим більше в тій непростій ситуації, коли президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену доводиться умовляти Конгрес проголосувати за необхідну Україні допомогу, і всі ми не можемо дати жодних гарантій того, що це голосування відбудеться. Бо не можемо знати, яку остаточну позицію буде займати колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп з його очевидним бажанням блокувати цю допомогу, і наскільки республіканські конгресмени будуть залежати від цієї думки колишнього президента Сполучених Штатів і ймовірного кандидата на посаду президента США на виборах 2024 року, коли врешті-решт новий законопроект про допомогу Україні буде поставлені на голосування, якщо буде, тому що ми пам'ятаємо, що ще одна величезна проблема – це небажання спікера Палати представників Майка Джонсона взагалі виносити законопроект на голосування у Палаті представників. Ну і в цій непростій ситуації, звичайно, боротьба за лідерство у Європі – це ще одна гарантія того, що Україні будуть продовжувати допомагати у таких непростих, я навіть би сказав, критичних для України умовах її протистояння з Російською Федерацією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buy Me a Coffee, які допомагають в розвитку цих ресурсів. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.